Це закон Сполучених Штатів, що щороку ми видаємо 55 тисяч віз для громадян інших країн, щоб вони могли мати можливість емігрувати в Сполучених Штатів. Регістрація на цей рік буде починатися в осені, це 1 жовтня щороку, і це буде тривати 30 днів. І цей рік це буде вже на лотерею на 17-й рік, тому що регістрація починається в 15-му році, а поки процедура це провождається, коли ми робимо лотерею, проходить, ви отримаєте наш відповідь, і потім робите анкету на візу, це триває 2 роки. Як ви одружені, ви можете зробити дві анкети, тому що як чоловік робить анкету, він доповнює всі родину, і то дружину, і дітей. І дружина може робити анкету на себе і потім писати чоловіка. І єдиний шлях, щоб ви дізналися, що ви виграли, це цей лист. Ви виходите в маї, в квітні, вибачте, в травні. І перевіряєте, ви набираєте цей номер на цей сайт і вам відповідають, виграли ви за це грін-карту чи ні. Потім, як ви отримаєте цей лист і ви дізнаєтесь, що виграли за грін-карту, потім буде інструкція, як ви потім починаєте вже процес, тоді вже будете починати процес на реєстрацію, на візу. Ми не будемо висилати вам листи, ми не будемо дзвонити, ви не будемо писати, як хтось з вас буде дзвонити, щоб ви виграли з посольства, розумієте, що ми це не маємо ніякі зв'язки. Звичайно, не всі їдуть, тому що багато хто не знає навіть, що він виграв. Багато хто не проходить з певних причин, тому що десь якась неправильна інформація була внесена. Навіть самий звичайний день народження, внесений неправильно, також приводить до дискваліфікації. Тому потрібно дуже уважно слідкувати за тим, що ви вносите в саму анкету на подачу заявки. Головна людина, яка виграла лотерею, повинна поїхати. Усі останні можуть залишатися, можуть не поїхати. Але ваша дружина не може поїхати до вас. Але уряд не допомагає. Ні з роботою, ні з якісь, не блокують. А скільки часу, от якраз в цьому контексті, скільки часу треба на те, щоб використати можливість поїхати? Це залежить від медичного огляду. Частіше це 6 місяців. Це термін дії візи самої організації. Міграції є так. Клініка, яка має дозвіл певної служби Сполучених Штатів імміграційної на проведення таких медичних опіків. Це єдина клініка в Україні, і туди приїжджають ці люди. Мої батьки приїхали після Другої світової війни. Вони мої бабусі, дідусі з Білорусі, і вони залишалися в Німеччині після війни. Вони не хотіли повертатися в Радянський Союз, боялися. І потім вони поїхали, емігрували в Південну Америку. Мої батьки виросли в Бразилії. А потім в 61-му році вони переїхали в Америку. І ми з братами вже народилися в Америці. Це була можливість навчатися. Тоді мої бабусі, дідусі, вони були православні. Вони не хотіли жити в атеїстичній країні. Це була можливість ходити в церкву, ми маємо православну церкву в Америці. Ми навчалися, ми розмовляли російською мовою вдома. І мій батько, він не має вищого освіти. Він навіть не має середнього освіти, а є син-дипломат. Це американська мрія.